Кто тут русский мир ждал слоган России на площади? Вы этого хотели, да? Харків ще зночі потерпає від ракетних авіаударів. Бомбардування міста не припиняється. Зранку окупанти нанесли авіаудар по центральній площі Харкова. Ракета влучила в будівлю обласної державної адміністрації. Щонайменше 2 людини загинули, поранено понад 20 осіб. Рятувальники розбирають завали, вилучають спільно з волонтерами, вилучають постраждалих та тіла загиблих. Роботи продовжуються. В обід у тому ж Харкові російські снаряди влучили у міську лікарню. За попередньою інформацією, постраждалих немає. 9 пацієнтів евакуювали до іншого медзакладу. Напруженою ситуація залишається у столиці. Ближче до вечора російські загарбники поцілили в телевежу. Канали тимчасово припинили своє мовлення. Чимало жертв серед мирного населення. У Калинівці, що на Київщині, повністю зруйновано будинок. Господиня загинула на місці, а тіло чоловіка досі не знайшли. В Бородянці внаслідок потрапляння ракети в багатоповерхівку мешканці залишились без житла. Посмотрите, що твориться, посмотрите, що твориться. Господи. В Херсоні теж неспокійно. Зранку окупанти зруйнували місцевий водоканал та неодноразово розстрілювали житлові будинки. Також місцеві фіксують на камеру велику кількість російських окупантів, які у пошуках їжі грабують магазини та розгулюють зі зброєю у центрі міста. З білими полосочками. Українські військові мужньо тримають оборону і продовжують окупантам завдавати серйозних втрат. Неподалік Харкова наші воїни знищили цілу колону російської армії. Ще одна армія окупантів була розбита під Миколаєвом. А на Київщині підбили низку російських гвинтокрилів.